Вихователі взяли у свою сім'ю 5 дітей, 4 із них рідні. Всі вихованці Долинського дитячого будинку «Теплий дім». Напевно, поклик душі. Я ще 5 років тому це планувала і хотіла, а можливість появилася тільки рік тому. Я не сподівалася на таку допомогу завжди з кожного боку. Приміщення для дитячого будинку сімейного типу придбала Коломийська міська рада у 2018 році за кошти субвенції з державного бюджету. На облаштування помешкання виділили 300 тисяч гривень з бюджету міста. Загалом такі будинки відкривають у різних містах Прикарпаття, каже представник обласної служби у справах дітей. Виділено вже понад 30 мільйонів і 40 дітлахів отримали нові родини. Програма державна по виділенню коштів на придбання житла, вона вже працює із 2017 року. Для кожної дитинки найкраща форма влаштування – це є сім'я. І дім, власний дім – це є їхня безпека. В будівлі передбачені окремі кімнати для дівчат та хлопців. Облаштували і кілька вбиралень та ванних кімнат. Дітлахи кажуть, що їм тут комфортно. А от Віталій вже студент і скоро буде допомагати матері на кухні, бо обрав професію кухаря. Мені це добре, я радію, що я зараз в сім'ї, що я маю хату, бо якби я поступив, я би не мав, я би жив у гуртожитку, мені би на гуртожитку погано, гірше було, ніж тут, а так я вдома і теплому сплю, все нормально. А подружжя Баб'юків і далі планує взяти до свого сімейного будинку ще 4 дітей. Таким чином мешкатимуть в ошатній оселі на вулиці Косанатольського 10 дітлахів. Хочуть батьки, щоб влада допомогла їм із транспортом для великої та дружної родини. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».